Михайло підгодовує лебедів кликунів не перший рік. Каже, на Дубівському ставку у теплу пору року для них тут корму вдосталь. Це в основному дрібні ракоподібні, черви та молюски. А от у холоди не зайвою буде і допомога людей. Справа в тому, що це не зареблений ставок. І я сумніваюся, що достатня кількість риби і різної живності є, щоб їм було в достатній кількості. Я даю, приходжу, мешканці приходять. Я тільки що був в магазині, казав мені продавець, що кожен день хтось буханку, дві, батони, йдуть з дітьми, годують. Лебеді на Дубівському ставку з'явилися років 10 тому. Проте саме цього літа їхня кількість різко збільшилася. Зоозахисники пов'язують це із посушливим літом. Чимало водойм Хмельниччини пересохло, тому кликуни і прилетіли на Дубівський став. Тут у пернатих з'явилося потомство. Тепер, за підрахунками місцевих жителів, на ставку живе близько 200 птахів. Сірі – це цьогорічний молодняк. Чому вони тут лишились? Наскільки я розумію, скоріше всього, що молодняк не встиг піднятися на крила. І наскільки є відкрита водойма, вони стоять зимують, вони не бояться не холоду, вони бояться голоду. Тобто до тої пори, поки водойма не покриє льодом, вони тут будуть сидіти. Утім, уже найближчими днями синоптики прогнозують сильний мороз. Якщо крига скує став, червонокнижні птахи опиняться у небезпеці. Якщо буде, станеться так, що старі уйдуть, а молодняк лишиться, будемо якось пробувати відлавлювати їх, поміщати кудись. Можливо, десь знайдемо якусь ферму, щоб вони перезимували, хоча це не бажано було б, тому що вони привикнуть до людей. Це їхній мінус, вони не будуть боятися природних ворогів. Тим, хто бажає підгодовувати кликунів, зоозахисники радять кидати корм подалі у воду, щоб лебеді не звикали до суходолу, адже там на них може чекати небезпека – хижаки та люди, котрі прагнуть використати цих пернатих на м'ясо. Хоча, наприклад, серед мисливців вбивати лебедя вважається неприпустимим. Світлана Русіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.